На годиннику майже 11-та. Правоохоронці озброєні та налаштовані виявити порушників. В одному з закладів веселощі продовжуються, але поліцейських всередину не пускають. Відвідувачі одразу у двох залах. Працівники клубу виправдовуються. Час 23:00. Гостей закладу поліцейські опитують, адже вони також відповідальні за порушення карантинних обмежень. Прошу вас зараз кожного представитися, ми підійдемо карту, ми з вас пообщаємося, зададимо питання відносно ваших конкретних даних і відносно того, що ви тут робите. Після рейду робота цього нічного клубу та ще 5 закладів припинена. Складено 16 адміністративних матеріалів на власників торгівельних, розважальних та інших закладів. Винесено 234 постанови у відношенні осіб, які відмовилися від дотримання обов'язкового масочного режиму. Усього на Донеччині з початку карантину правоохоронці виявили майже 9 тисяч порушень. Сума накладених судом штрафів сягає понад 840 тисяч гривень. Валентина Чурікова за матеріалами Головного управління Національної поліції в Донецькій області. Інформаційна програма «Дзеркало».